Вулиця Костянтина Ольшанського, 8. Так стіна виглядала до інсталяції. Ми з Кирі прибрали сміття та розчистили дірку. Макет кімнати створювали під розмір заглибини – 20 на 20 сантиметрів. Я просто проходила повз і побачила цю дірку. Там нічого не було, просто сміття лежало. Нам довелось її трішечки зсередини розширити, тому що там був пісок, цегла, ми трошки звідти дістали сміття, так, щоб туди все помістилося. Авторки вирішили створити стару, трохи занедбану ванну кімнату з ржею та старою плиткою на стінах. Спочатку зробили основну композицію та всі предмети, потім за допомогою підручних матеріалів додали ефекту старини. Ванна зроблена з бумаги та пап'є-маше. Вона зроблена з паперу, це пап'є-маше пофарбоване. Унітаз моя співавторка зробила з дерева. З сосни вирізала і пофарбувала. Умивальник я зліпила з глини звичайної, пофарбувала. Всі матеріали, які там використовувалися, вони є під рукою у кожного. Всередині є освітлення, яке працює за допомогою сонячної панелі. Лампочка та панель садового ліхтаря. Юлія Рістова каже, ця ванна кімната нагадування про стару квартиру, в якій дівчина колись жила. Чоловік, який сидить на туалеті з телефоном в руках – фігурка, яку зробив батько Юлії. Крім того, тут є крихітна зубна щітка, мініатюрний туалетний папір, прищіпки, дзеркало. Саме цей проєкт я робила із дуже великою любов'ю і великою вдячністю людям. Мені хотілося дуже сильно їх порадувати чимось, просто щоб вони подивились і посміхнулися, посміялися і у них піднявся настрій. Я робила це з великим натхненням, думаючи про те, як я це все презентую і як всі зрадіють. Ірина Пшеничникова живе в Ольшанському 34 роки. Каже, жодного разу нічого подібного у селищі не створювали. Інсталяція сподобалася. Ми дуже сподіваємося, що це на цьому вона не зупиниться, що це буде не перша така арт-інсталяція. І нам приємно, що це в нашому маленькому містечку, що це не десь там в великих місцях, а що це почалося в Україні саме з нашого місця. Інсталяція постійна, прибирати її авторки не збираються. Планують створювати подібні арт-об'єкти і надалі. Світлана Клюсова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.